не питають, навіть не запитують. Тут дуже складно було, дуже. Нервувалося? Дуже нервувало, як тільки бабахали, він навіть одразу підбігав і на ручки просився. А де ви в цей час взагалі ховалися, коли були? Ой, і в підвалі, і в перегородці. Просто сиділи, молилися. Дочка, зять, внучка, всі вже вони одразу виїхали, а сестра осталася ще. Не змогла виїхати. Як добиралися сюди? Чи було взагалі складно? Нормально. Як машина? Не підвела? А з ким сюди приїхали в Запоріжжя? З тещем і жінкою. Скажіть, будь ласка, чому вирішили евакуюватися? Наскільки там взагалі складна ситуація в Васильівці? Ну... Зайдують у Васильівки вже росіяни конкретно. Вже правують, як хочуть там. Це місце для роботи психолога, вона до даний момент відійшла. Тут і її грошки, яка дитина може сама собі вибрати, і може навіть свою коробку зібрати і сюди її покласти. Тут у нас є коробки такі. Цей вагончик нам надала міжнародна організація ЮНІСЕФ для того, щоб розташувалася служба у справах дітей, а також розташувався дитячий психолог. Тут ми можемо видати дитяче харчування, можемо видати памперси, можемо видати набори, воду, якісь мінімальні продукти саме для дітей. Також на цьому місці ми консультуємо родини з приводу перебування в місті Запоріжжя, поселення та подальшого переміщення. Так усталі ми здоров'я. Я, муж, дочка і наша бабушка виїхали. Як взагалі там обстановка, як сюди добиралися? Там обстановка как? Не очень. Только засыпаешь, ложишься спать, стреляют, обстреливают, непонятно даже куда. С продуктами туго, с работой туго, цены большие. Вообще ничего нет. Вообще ничего нету, да. Просто уже надоело там жить, если честно. Тяжело. Страшно. У меня ребенок от каждого выстрела плачет, она держится за уши, она залезает за шкафы. Мне ее очень жалко. После того кошмара, что было, трудно что-то сказать. Дом сгорел, две стены осталось, и все. Три подъезда сгорело. Ой, не три, четыре подъезда сгорело. Вот и все. Во время обстрела дочь наша убежала с детьми. Сейчас она нас нашла. Теперь там еще ехать и ехать. Там маленькую какую-то, чтобы вы... Тачкарно. Я люблю карту, чтобы не было.